Підводимо підсумки понеділка. Сьогодні наші журналісти розкажуть вам про головне і життя області, тож розлогіше після анонсу. Жертви маніяка, серійний вбивця. Пити чи не пити? Якість мукачівської води? Закарпатські дороги, вибоїни та бездоріжжя. Відшкодування на папері, наслідки стихії. Літнє лозоплетіння, традиційне ремесло. За минулу добу на Донбасі бойовики 60 разів відкривали вогонь по українських позиціях, гатили найбільше на Донецькому напрямку. Сепаратисти та російські війська не припиняють порушувати мінські умови, використовуючи заборонену артилерію та важку техніку. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Найгарячіше було під Широкиним. Тут російські окупанти застосували 122-мм артилерію, 120- та 82-мм міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Також з мінометів 120-го калібру ворог стріляв по Водяному та Красногорівці. Додам також, що бойовики не припиняють обстрілювати пропускні пункти на лінії розмежування. Зокрема, як повідомили прикордонники, зі стрілецької зброї сепаратисти відкривали вогонь по контрольних постах Мар'їнка та Майорськ. Загалом за минулу добу лінії розмежування перетнули понад 25 тисяч осіб. Мукачівські поліцейські затримали серійного вбивцю. Чоловік раніше був судимий за аналогічні злочини, тепер його жертвами стали дві співмешканки, яких він позбавив життя та позбувся, одну закопавши біля свого будинку, іншу просто викинув у лісосмугу. Правоохоронці проводять слідчі дії, деталі жахливого проступку розкаже Мар'яна Мартин. Днями в поліцію звернулася закарпатка, повідомила про зникнення своєї подруги. А вже за кілька тижнів правоохоронці знайшли зниклу, та, на жаль, вона була мертвою. Коли відбувалися? 28 числа. Якого числа? Якого місяця? Липня. Червня. 28 червня, так? Так. У урочищі Руська Кучава. Що ви там робили? Поїзд. Знайшли померлу з ознаками насильницької смерті у лісосмузі Мукачівського району. В ході оперативних заходів було встановлено, що жінка загинула в результаті побиття своїм цивільним чоловіком. Було встановлено, що останнє проживала своїм співмешканцем, який раніше був судимий за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, які потягли в подальшому смерть. В зв'язку з чим виникла підозра, що останню могли позбавити життя, а саме вищевказаний співмешканець. Продовження пошуків ми здійснили наступного дня, задіюючи вже центр кінологічний і майже весь особовий склад райвідділу. Вжитими заходами дійсно у фруктовому саду неподалік села Руська Кучава було виявлено тіло померлої. А ось і вбивця. Чоловік, спокійно не мешкаючись, розповідає, як убивав свою цивільну дружину. Яким чином він наносив удар і куди? По лицьові бив. Перший удар як ви нанесли? Продемонструйте. Приблизно так він бив рукою. Якою рукою? Ну, та обома. Чи наносили ви її удари вже в лежачому положенні? Ні. Я її не наносив удари в лежачому положенні. Я так, але вона тут була, я там собі ляг спати. Я проснувся, вона вже холодна була. Я як проснувся, я пішов додому. Я її тут оставив і я пішов додому. Ви сказали в допиті, що ви накривали гілками. А, не накрив, я тут був гілками. Ну, але я з дуба одломив пару гілок і все. Та як вияснилося, в ході слідчих дій 83-го року народження закарпатка не єдина жертва вбивці. Попередньою жертвою була колишня співмешканка агресора. Вбив жінку ще 2 роки тому, а тіло закопав у селі Руська Кучава, в підсобному приміщенні свого ж домогосподарства. Тут уже стопа пішла. До слова, 30-річний чоловік вже був раніше судимий за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого. Наразі вбивця затриманий. Відкрито кримінальне провадження частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне убивство. Наразі чоловік перебуває під вартою, а вже скільки йому загрожує за жорстокі вбивства молодих жінок, вирішуватиме суд. На інформаційний запит, відправлений нашими журналістами стосовно збору та утилізації сміття в Мукачеві, надійшла відповідь.
Зокрема, заступник міського голови констатував, що полігон твердих побутових відходів, який обслуговує місто, заповнений на 70%. І вистачить його ще щонайменше на 16 років. Також там ведеться постійний контроль за забрудненням повітря та ґрунтових вод, а от стосовно сортування відходів, то таким на об'єкті не займаються. У відповіді зазначено, що ТОВ «Ави» збирає та перевозить сміття і аж ніяк не займається сортуванням. Про сміттєсортувальні лінії, звісно, і мови йти не може, хоч одна з умов приходу в Мукачево компанії було саме облаштування об'єктів сортування. Подібний запит наша редакція направила і в Ужгород, там пообіцяли надати вичерпну інформацію, як тільки її буде зібрано. Без води життя людини неможливе, особливо у таку спеку. Тому питання, пити чи не пити воду з-під крану, вельми актуальне. Хоч якість живельної рідини і перевіряють, а добувають її в Мукачеві із артезіанських свердловин, чимало нарікань саме на трубопровід, який давно потрібно було модернізувати. Аби перевірити якість води після транспортування трубами, яку споживають містяни, наші журналісти провели експеримент. Попередньо проконсультувалися з фахівцями, оформили документи, заяву та договір. Оплатили відповідну послугу, отримали направлення та стерильну пляшку. Які ж результати, розкаже Ірина Ковальчук. Схема перевірки води проста. Спочатку запальничкою проводимо термообробку крана, пропускаємо воду хвилин з 5 і наповнюємо стерильну пляшку, яку попередньо взяли у бак лабораторії. Причому тримати закриту пляшку треба вертикально, аби вода не намочила пробку. Далі справа за фахівцями. Згідно інструкцій, наповнили пляшку водопровідною водою в одній із квартир на вулиці Ярослава Мудрого і несемо перевірити її якість у лабораторію. Дзвонимо у двері бак-лабораторії, аби здати пляшку та направлення на перевірку якості питної води. У мене є направлення і водичку набрала. Хочу перевірити її якість. То до вас, так? З дозволу адміністрації працівники бак-лабораторії розповідають та показують, як проводиться аналіз води. Оскільки вода у нас із централізованого водопостачання, перевірятимуть її за трьома показниками. Загальні коліформи, єшеріхія колі і ентерококи. Ну, от лаборант постіє у воду. Після того ставимо його в термостат. Термостат – це в нас апаратура, яка повірена. І до завтра ми витримуємо водичку у середовищах 37 градусів 24 години. Для підрощування бактерій, якщо вони є, щоб виросли, вони при такій температурі живуть. Після термостату флакон з водою пересіває бактеріолог із санітарної бактеріології. Через 4 дні отримуємо заключення про результати дослідження. Аби розібратися у термінах, просимо пояснити, чи придатна для пиття вода з-під крана. Результат лабораторних досліджень питної води на мікробіологічні показники відповідають вимогам Держсанпін. Гігієнічні вимоги до води питної призначені для споживання людиною. Тож споживати воду без кип'ятіння та додаткового очищення жителі вулиці Ярослава Мудрого за результатами обстеження можуть. Чого не скажеш про мешканців інших мікрорайонів міста. Я їй довіряю. Ну, я їй в морозилку спочатку бутилочку наливаю, а потім її розмораживаю і таким путем. Я п'ю в основному водичку на роботі з крана. От. Ну, там у нас пластмасові труби, то я не переживаю просто. А то, що в хаті, я там не п'ю водичку. Вона там страшно. І чого на та труба, що там є, вона теж дуже в етажках в основному. Вона дуже жава. Ні, коли нема такої свої, то споживаємо. Хіба можна пити воду цю з крана? Я от електрочайник закипячу воду, такий білий наліт після першої закипячення, що страх Божий, то пити неможливо, тож яд якийсь течає з крана. Справа в тому, що якість води перевіряється на водозабірних станціях, а яка рідина поступає у домівки людей, залежить від стану мережі водопровідних труб. До мережі, що ми на водозаборах відбирали її, то можна її споживати в сирому вигляді. Але є такі будинки застарілі, що вода через труби ті, яка з'їджена корозією, метал уже непригодний, то все треба міняти ті труби і так далі, вода може бути погана. Аби обстежити стан водопровідної мережі у місті Мукачево, запросили фахівця, який співпрацює з міськводоканалом. Тому що вторичне загрязнення буває дуже рідко в трубах, коли гонят скорости в трубопроводах турбулентно, и попадает туда загрязнение в краны. Но это очень-очень редко. А пить воду можно. Я сам вот здесь пребываю, я пью только из крана.
Фахівець каже, у Мукачеві необхідно замінити близько 20 кілометрів старих труб, які можуть забруднювати воду. До слова, загальна протяжність мережі водоканалу – 220 кілометрів. Але проблема полягає в тому, щоб знайти, де саме необхідно їх демонтувати. Якраз вивченням цього питання займаються працівники водоканалу, аби запланувати ремонтні роботи. Та тут виникає ще один нюанс. У місту ведуться масштабні роботи по капремонту міжквартальних проїздів та вулиць. Я б цього хотіла, щоб труби привели в порядок, а вже потім закладывали асфальтом, закатывали. Давно треба, тільки в корні треба поміняти. Спочатку треба труби всі поміняти в городі, бо то все застаріле, все гниле. Ну і на кінець трохи історії. 2 мільйони гривень Мукачівський водоканал отримав від Держказначейства у 2012 році. 14 червня 2013-го на позачерговій сесії Мукачівської міськради було виділено 500 тисяч гривень місцевому водоканалу. Це не перший транш підтримки підприємству. 3,5 мільйони гривень з міського бюджету міська рада виділила на погашення заборгованості та оновлення мережі. У 2015 році на будівництво нових очисних споруд і реконструкцію каналізаційно-насосних станцій трубопроводів та водозабору вже виділили близько 2 мільйонів гривень з бюджету міста. Наприкінці 2015-го виділили ще 10 мільйонів. Очікують і на кошти кредитів та грантів Світового банку. Та куди пішли ці гроші – питання риторичне. Нещодавно розгорілася справжня війна між митниками і Держлісагентством. Останнє звинуватило митників і голову Закарпатської ОДА у збитках державі на 15 мільйонів гривень через затримку вагонів з деревиною на Закарпатті. Натомість Державна фіскальна служба в Закарпатській області відповіла на таку критику. Там зазначили, що, цитую, розмір паливної деревини, яку експортують з України, в тому числі через Закарпатську область, не обмежений митним кодексом. Тому під виглядом дров за кордон робиться спроба вивести ділову деревину на незаконних підставах. У відомстві також повідомили і про те, що до митниць дрова надходять без спеціальних бірок, тож відслідкувати, яка це деревина і звідки, неможливо. У митниці наголошують, що й надалі робитимуть усе, щоб не допустити незаконний експорт лісу з України, адже і тут, знову цитата, та чорна вирубка лісів, яка вже набула масштабів екологічного лиха, незалежно яким видом транспорту буде переміщуватись на митному кордоні України, буде зупинена. І далі до теми рубок. На Шипці вирішили зрізати дерева, які ростуть біля багатоповерхівок. Це неабияк збурило тамтешніх, проте, зі слів еколога, люди розділились на два табори. Одні за, інші проти. Чому виникла така ситуація та чи мають дозвіл на рубку запрошені робітники, дізнавався Артур Іванчо. Це ми ся знаходимо у містечку, військовому містечку, називається Шипка. Відноситься безпосередньо до міста Мукачева. І тут, бачу, урізують ліси такі, що вони занесені в Красну книгу. Люди, які мешкають тут, розділилися на дві групи. Одні за вирубку, інші проти. Ті, хто за, мотивують тим, що коріння впливає на структуру будинку, і він починає тріскати по швам. Дерево платан, смотрите, который несет большую-большую угрозу для жителей. Во-первых, оно посажено в нарушении нормативов. Должно быть сажать деревья не меньше 9 метров от здания. Было уже посажено неправильно. Сейчас платан этот большой, наклоненный. Машины же не могли проезжать, люди сами даже обрезали, потому что ветки были сильно наклонены. Також кажуть, що по телебаченню часто показують сюжети, де такі дерева падають на будинки або ж на людей. Тому це потрібно було зробити. Якщо б воно упало, вирвало корнями газову трубу, під ній комунальні проходять труби комунальні. И когда будет падать дерево, на провода упадет, это что, взрыв газа? Это горит лес, это, не дай Бог, гибнуть люди. Але є одне але. Коли ми приїхали безпосередньо на місце рубки, в дворі гралися діти. Обабіч дерев стояли припарковані автомобілі, і крім робочих, які і обрізали ціле і неушкоджене дерево, нікого не було поряд, щоб попередити небезпеку травмування як людей, так і авто. Ще один момент. Ця лісопаркова зона відноситься до Ужгородського військового лісництва. Чи давали вони дозвіл на вирубку рідкісного дерева, ніхто не знає. Я не знаю, чи давав він на дозвола, чи не давав на цю вирубку лісу, але безпосередньо жителі городка Шипка бушують за те, що вирубують ліси. Це дерево платан, ну, по народній традиції називається безстидниця. Вона дуже корисна для лікування туберкульозу, забирає всякі такі негативи. Я не знаю, хто їм дав дозвіл це урізувати,
Просимося звернути у військову прокуратуру. Роботи завершилися, як тільки ми включили камеру, а робочі пішли на обід, залишивши незрубане дерево голим. Частина людей обурена. Їх ніхто не питав, чи потрібно вирубувати ці дерева, які в першу чергу очищують повітря та захищають від палючого сонця. Ніхто зборів не робив, а на питання координатора екології громадської організації «Народна рада» Мукачева, чи є якісь дозвільні документи на рубку, сказали, що є, але показати не змогли. Потрібні документи, щоб ми побачили. Я дала, вони були на днях, я їм дала ці документи. Як це воно правильно називає? Самовільна зрубка дерев. Ні, ну чому говорити? Втім, деякі мешканці кажуть не на камеру про те, що потрібно зрізати сухі гілки, які є дійсно небезпечними, а не повністю ціле дерево. І ще один момент. Коли спилювали гілки на першому дереві, то вони падали на виноградник. І діти жартома вже кажуть, що залишилися без винограду. Це як ви поняли, вже був виноград, але коли пиляли дерево, дуже тяжка відка впала на опору та загнула. І тепер винограду тут не буде. У свою чергу пан Михайло викликав оперативну слідчу групу, щоб вже вони розібрались у ситуації, хто дозволив без згоди мешканців будинків проводити такі роботи. І на момент виходу сюжету у ефір нам повідомили мешканці телефоном, що і інші дерева почали спилювати. Україна планує ввести дзеркальні торгові і транзитні санкції відносно Російської Федерації після прийняття президентом Путіним нового указу щодо обмеження переміщення українських товарів через територію Росії. Згідно із заявою Кабміну, запровадження РФ цих обмежень очікувано призведе до штучного погіршення умов торгівлі із третіми країнами, зокрема Центральної Азії, що означатиме скорочення обсягів українського експорту. Паралельно Кабмін вимагає від РФ негайного скасування запроваджених обмежувальних заходів по відношенню до українського експорту в інші країни. Євросоюз виділяє для реконструкції трьох КПП, які знаходяться на українсько-угорському кордоні, більше 7,5 мільйонів євро. Проект передбачає оновлення КПП «Лужанка», де планується реконструкція дорожнього покриття та встановлення нового комп'ютерного обладнання. Прикордонний пост «Захонь-Чоп» та «Тисабеч-Вилок», де планують замінити кабіни паспортного контролю. Для втілення проекту та розподілу коштів створена угорсько-українська прикордонна інспекція. Всі заплановані роботи мають бути завершені до грудня цього року, а здійснюється проект в рамках програми Європейської програми транскордонного співробітництва і добросусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. 60,5 мільйонів гривень – саме таку суму центральна влада виділила службі автомобільних доріг в Закарпатській області. Їх спрямують на ліквідацію ям на дорогах міжнародного та місцевого значення. Наші журналісти вирішили дізнатися у дорожників, де саме слід чекати ремонту, та чи вистачить цієї суми на відновлення всієї мережі доріг в області. Тему продовжить Андрій Білканич. Дороги, мабуть, одна із найболючіших проблем не тільки Закарпаття, але й всієї України. І кожного року боротися з нею виходять працівники служби автомобільних доріг. Однак, як би не хотілося бачити якісне дорожнє покриття, брак фінансування не дозволяє цього зробити, констатують самі дорожники. Заплановано в нас 137 мільйонів на цей рік. Із них 76 – це буде поточний середній ремонт. 46 у нас буде поточний дрібний ремонт і порядка десь 45 мільйонів у нас буде експлуатаційне утримання доріг. Вже сьогодні дорожники працюють над середнім поточним ремонтом, який включає в себе суцільний ремонт верхнього шару покриття на двох із трьох запланованих об'єктах, які впродовж літа планують завершити. Це на трасі біля міжнародного пункту пропуску Вилок-Дяково та на Верецькому перевалі траси міжнародного значення Київ-Чоп. У нас міжремонтні терміни вийшли вже по декілька раз по всій мережі доріг. І зараз ми йдемо по самих хворих місцях. Принцип такий, де саме хворе місце, де виникають найбільші проблеми, де може бути перекриття руху. Мова вже не йде про комфорт проїзду, а просто, щоб забезпечити нормальний безпечний проїзд. Через брак фінансування охопити всі проблемні місця, яких дуже багато, служба автомобільних доріг не в змозі. У відомстві зазначають навіть про кредитні борги перед підрядником, які сьогодні складають більше 1,5 мільйона гривень. Тому говорити про повне забезпечення дорожнього покриття в області сьогодні не можна. Як не дивно, думки щодо закарпатських доріг у водіїв розділились. Хоч проблеми існують, і до європейських доріг закарпатським ще далеко, однак загалом водії відмічають позитивні тенденції щодо якості автошляхів. В загальному, так, да, ремонти є, бачу, ну, чувствуюся по машині, менше ремонту і так далі. Відчуваємо, що
трохи стали краще, але бажано, звісно, ще далі проводити ремонт. Навіть 90 кілометрів – це велика швидкість для наших доріг, тому що вони дуже нерівні, з горбками, машиною трясе. Це не траса, а така випробовувальна дорога якихось фабрик, які випускають машини. Як підрахували в службі автомобільних доріг, для досягнення міжнародного рівня якості закарпатським дорогам потрібно щорічно на протязі 5 років не менше 8 мільярдів гривень. На сьогоднішній день навіть говорити про такі суми ніхто не береться, констатують у відомстві. Через слизьку дорогу та перевищення швидкості неподалік Сваляви трапилась смертельна ДТП, як інформують в патрульній поліції Закарпаття. Аварію спричинив водій Ауді, який їхав з пасажирами у бік Ужгорода. Попередньо він не впорався з керуванням та в'їхав у вантажівку. Проте сам не постраждав, а от його пасажир від отриманих травм загинув на місці. Водій вантажівки відбувся незначними ушкодженнями. Через ДТП міжнародна траса була певний час блокована, рух поліцейські перенаправляли в об'їзд. Після негоди, що прокотилося Хуським районом, минуло вже майже два тижні, а фінансова допомога постраждалим залишається тільки на папері. Хоч відповідні кошти на рахунки Липецької Поляни і надійшли, втім між людьми гроші розподілити не вдається. Позаяк відповідний механізм ще не відпрацьований. Тож 200 тисяч гривень зависли у повітрі, поки селяни за власний кошт ліквідовують наслідки буревію. З темою ближче ознайомить Вікторія Василинець. Нагадаємо, що на Хущині від аномального граду найбільше постраждали три села, а це 2000 дворогосподарств. Відтак на ліквідацію стихії у Хуський район спрямували кошти з області у розмірі 500 тисяч гривень. Згодом ще 150 тисяч виділили з районного бюджету. Проте гроші застрягли десь у повітрі, нарікають місцеві. Адже люди жодної копійки компенсації ще не бачили. До «Ім-студіо» звернулись жителі Липецької Поляни, щоб розповісти про свою біду. 100 шиферів на криші, 60 на сараї, не знаю, буде 10-20 цілих. Він весь полопав, а ями такі, як кулак. Я би хотіла, щоб якусь допомогу дали. Я не знаю, як перекрити. Пенсії малі, на лікарства треба. Куди йти, що робити, чим хижі прикривати, я не знаю. У селі створили спеціальну комісію, яка здійснювала обстеження дворів і складала акти на відшкодування. У першу чергу писали заяви і самі постраждалі, аби їм компенсували збитки. Опісля, впродовж 10 днів, адже рівно стільки минуло після стихії, люди неодноразово звертались у сільську раду за допомогою, але поки нічого це не дало. Лютого що побід? Татуюсь ми поробили, а там? Ні. Щось вони були допомогти, як не я, два інваліди в хижі. Відтак відомо, що у Липецькій Поляні більше 600 домоволодінь зачепила негода, з яких до списку на відшкодування потрапило всього 537. Зокрема, ті, де постраждала крівля. Чомусь збитки, завдані градом, що стосувалися автівок чи іншого майна, не враховували. Поступила вказівка виключити водовідвідні системи, вікна, автівки, то вже не сказали, не показувати вас. Адміністрація сказала, що головне забезпечити тільки покрівлі людей, щоб не протікали криші. Ще у сільській раді вдалося з'ясувати, що постраждалі, котрі не мають документів на право власності зруйнованого негодою будинку, не отримають компенсації взагалі. Станом на 1 липня кошти на ліквідацію стихії на рахунку сільради були. Проте їх ще не поділили між постраждалими. У нас вже на рахунок поступило 209 тисяч. 209 тисяч, воно поки ще немає ніякого механізму, як їх розподіляти, куди їх подавати. Ну, якщо порахувати відношення, співвідношення дворів до цієї суми, то люди підрахували, що на кожен двір припадає 300 гривень. То мізерна сума, то є два шифери. Реальна ж сума збитків і тільки тих, які стосуються покрівель, за офіційними даними становить 10 мільйонів 129 200 гривень. А на рахунку у сільради на теперішній час, нагадаємо, всього 209 тисяч. Буквально два дні тому надійшла і допомога з району, проте теж незначна. Допомога, 200 листів шиферу і, по-моєму, 10 рулонів рубероїду. То ми маємо в першу чергу комусь роздати.
Наскільки відомо із власних джерел, допомогу зі столиці ще чекають. Проте, аби село не залишилось поза увагою, громада звернулась до влади із проханням. Вся сума, яка виділяється, була на якомусь сайті або нашої райдержадміністрації, або облдержадміністрації, не лише та сума, яка виділена області і виділена нашим районам, а взагалі вся, яку нам допомогу дасть Київ, ми б хотіли, бо було окремо на сайті, бо ми мали доступ, бо ми могли зайти, бо нам повідомили наші сільська рада, і оби ми могли подивитися. Через спробу провести контрабанду з-за кордону українець позбувся автомобіля. Партія цигарок була незначною, всього у тайниках знайшли 450 пачок. Їх чоловік сховав у порожнинах своєї Ауді та навіть запакував у колеса. За порушенням митних правил від контрабандиста відібрали не тільки партію тютюну, а ще й залізного коня. Везуть контрабанду не тільки українці, займаються перевезенням тютюну і сусіди угорці. Так, на КПП «Вілок» в Угорця конфіскували елітний позашляховик за 400 пачок тютюну. Їх водій сховав у спеціальному тайнику під заднім сидінням авто. Під час проведення спільного прикордонно-митного огляду у салоні цигарки все ж знайшли. Допоміг у цьому службовий собака Каспер. Аби пробратися до сховку, довелось розбирати обшивку та декоративні панелі. Цигарки та авто конфісковані. Літо в розпалі, а разом з ним активізувалися й косючі комахи. Бджоли, джмелі та шершні у теплу пору часто атакують людей. Більшість покусаних переважно не надають цьому великого значення або ж не знають, що отрута навіть в маленьких дозах може бути небезпечною. Особливо для алергіків. Як вберегти себе від набридливих комах, розкажемо далі. Мар'яну Мартин декілька днів тому вкусив джміль. Наша колега Земстудіо не відразу зрозуміла, що трапилося. Як зазначає журналістка, вона сиділа на терасі одного із місцевих закладів. І хоч комаху бачила, але не провокувала. Проте, як тільки відчула неприємні відчуття в області руки, стало зрозуміло – це укус комахи. Пекучий біль дав мені зрозуміти, що все-таки був укус. Мене пекло, сильно пекло. Далі ранка трохи підпухла. Потім ще більше підпухла і десь от до таких розмірів. Почервоніння, зуд, страшний свербіж. Перше питання, яке постало перед колегою, це як діяти далі. У хід пішли поради друзів, знайомих і, звісно ж, не обійшлося без інтернету. Те вирішення так і не було, тому що думки прямо-таки протилежні. У результаті в нагоді стали антисептичні засоби із аптеки. Що робити, я не знала, тому що в перший раз в житті мене вкусила така комаха і... Я зразу спочатку звернулася по допомогу до інтернету, але там було дуже багато всього, і от я не знала, якою порадою скористуватися. Ну, першим ділом я побігла в аптеку, купила собі препарат від алергії. Зараз рана мене не турбує, вона поки що ще велика, червона, але от коли потрапляє до неї сонце, тоді у мене починається свербіж. А цю жінку також неодноразово кусали комахи – і джмелі, і шершні. Однак жінка довго не думала і відразу користувалася підручними засобами. Майже нічого. Додому прийшла, духами взяла, замазала, на тому було все. До лікаря не зверталася, звісно, не виділа майже, ні в школу не ходила тоді, тому що очі заплели. Як минулося? Добре минулося. Тиждень така походила, тоді все було добре. Якщо ж вас укусила комаха, та якщо є можливість, витягніть жало. Однак дуже обережно, щоб не пошкодити тканини. Якщо є щипчики, можна просто витягти і чуть-чуть потиснути місце укусу. Ну не так, щоб ви розтравмували тканини і занесли туди якусь інфекцію. Безумовно, про це не йдеться. Йдеться про те, якщо можна легко, якимось засобом буває біля себе людина має, або пінцетик, або просто нігтями гарно витягне то жало. І чуть-чуть потиснути, щоб вийшло те вміст от з того мішочка, який носить біля себе бджілка. Більш уважними та обережними потрібно бути алергікам. Буває навіть один маленький укус може викликати анафілактичну реакцію, шок анафілактичний, коли людина паде, коли вона перестає дихати, коли набряк величезний, і тоді це вже межує із катастрофічним станом. Така людина має мати з собою завжди в аптечці, поруч із собою, препарати, які зразу знімають алергічну реакцію. Їх назначає лікар-алерголог. Індивідуально кожній людині підбираються ті ліки, які їй потрібні, які їй підходять. У будь-якому випадку, відправляючись на відпочинок, де багато комах, як алергікам, так і іншим, варто брати із собою аптечку із дезінфікуючими засобами. Таким чином, при необхідності можна відразу надати потерпілому першу медичну допомогу. Однак, якщо укусів було більше, ніж один, то у такому разі відразу потрібно звертатися до лікарів.
Інтерес до плетених виробів з лози і попит на них постійно зростає, а саме лозоплетіння на Закарпатті удосконалюється і стає якіснішим. І за єдине село в Україні, де чи не у кожному подвір'ї плетуть кошики, різні побутові дрібнички, навіть меблі. Що змінилося і чи має традиційне ремесло послідовників, дізнаєтесь далі. Ізу вважають столицею лозоплетіння на Закарпатті. Зародився цей промисел в кінці 19 століття. Проїжджаючи центральною вулицею села, майже біля кожної хати можна побачити справжні витвори мистецтва з лози. Столи, стільці, крісла, гойдалки, етажерки, тумбочки, вази, шкатулки, кошики, оплетені бутлі, різні сувеніри тощо. Що є, що запожелає, все можна зробити з лози. Починає від кошика дитячого, кінчає багажовкою велику. Ну і там хлібнички, всякі лоточники, всякі цвіточники, все можна робити. Не дивлячись на, скажімо відверто, недешеве мистецтво, торгівля тут завжди йде жваво, особливо влітку. Пан Йосип розповідає, матеріали для виготовлення виробів збирає по усій Україні. Інколи навіть їх постачають із-за кордону. Матеріали беремо, значить, Львівщина, Франківщина, Чернівці. Тут не встигає це наробити. Всі ріжуть, ще не дозріли і прут, а ми мусимо їх злити далеко. І привозять з Польщі, купуємо польський вже готовий прут, розфасований, закалібрований, по розмірам, все там, ну, дорого. Процес сплетіння складний як з технічного боку, так і з творчого, каже пан Йосип. Значить, спочатку треба заготовити пруття, потім його, значить, зварити, потім його почистити, посортувати, а потім вже робити ізделі з нього. Скільки часу у вас йде на виготовлення, наприклад, простого кошика? Ну, то так не оприділиш, бо то робиться 2-3-5 робиться. Можна за день зробити 3 кошики. Вісі можна придбати вироби на різний смак і гаманець. Цей кошик коштує 500 гривень. Складна техніка плетіння і дорожчий матеріал. Однак він того коштує, зізнається майстер. Взимку можна трошки зекономити, кажуть місцеві. Тоді попит на вироби з лози спадає, тому майстри знижують ціни. Щоб удержатися на плаву, можна прожити. І ще ні. Ну, треба трудитися. А в середньому скільки коштує, наприклад, у вас один простий кошик? Саме простий кошик – от 30 гривень, 35, 40 до 50, а хороші кошики – от 100 і вище. І зараз, не дивлячись на велику кількість найрізноманітніших меблів, плетені вироби з лози можна побачити в інтер'єрах різних стилів. Відмовлятись від старої технології сучасні дизайнери зовсім не збираються. Позаяк плетені меблі з натуральних матеріалів виглядають естетично і при цьому екологічно безпечні. Таким був початок інформаційного тижня. Дякую, що ви були разом з нами сьогодні, а вже завтра у випуску на вас чекає таке. Ліквідація наслідків буревій в Грушеві. Вогнеборці на поготові. Пожежна команда. На цьому в мене все. Ви дивились інформаційну програму «Час». Випуск підготував Юрій Павлишинець. Нехай у вас все буде добре і побачимось.